84-міліметровий гранатомет «Карл Густав». Чим він унікальний? Своєю простотою, своєю універсальністю. Універсальність появляється в тому, що в використанні є всі 7 снарядів – осколочний, фугасний, кумулятивний, тандемний і навіть освітлювальний. Це тільнозарядний гранатомет, який розроблений був шведською компанією Saab. До речі, це брат шведського Enlava. І він стоїть на озброєнні як США, Канади, Японії і решти країн. Ми маємо наразі компонент, модифікацію М3. Це не найостання, остання з 2014 року почала розробку і постачання на Збройні сили США та Канади. У нас простий М3. Тобто він може як механічним прицілом, так і оптичним. Оптичний приціл йде трьохкратний, і він дозволяє запускати реактивну гранату до кілометра. Стосовно простого механічного прицілу, ми можемо запускати дальні ракети, 531-ші, кумулятивні, на дальність по нерухомій цілі до 700 метрів, по рухомій цілі 150 метрів, тобто по танкам. Трохи історії. Розроблений він був з того ж самого тильнозарядного гвинтівки протитанкової, яка пробивала в 42-му році всього лиш 40 мм, але в 48-му році це вже було недопустимо після Другої світової війни, і тому була розробка вже гранатомета 84-мм, який пробивав набагато більше. І в 91-му році була розроблена ось ця модифікація М3, яка змогла пробивати своїм тандемним кумулятивним зарядом аж 500 мм цільнокатної броні. В нашому варіанті це ця сама 551-ша граната, яка може летіти до 700 метрів по нерухомій цілі і знищувати ворожі танки. Ще цікавий факт про цей гранатомет. Карл Густав – це не просто ім'я і прізвище. Якщо продовжувати повністю, то це Карл Густав Еміль Маннергейм. Тобто це повне ім'я великого шведського полководця, який відомий своєю лінією Маннергейма у фінській війні проти Радянського Союзу.